Ось так виглядатиме кожне з двох закладених сьогодні суден. За графіком будівництва вони мають бути готові у березні 2020 року. Майже все суднове обладнання встановлять у Миколаєві. Частину електрообладнання домонтують в Голландії. Генеральний директор ТОВ «Суднобудівний завод «Океан»» Віктор Трубач розповів про технічні дані двох суден, що закладені сьогодні. Баржа длиною 78 метрів, шириною 11,5 метрів та 3,5 метрів – це висота борту, надводного борту. Це не самоходна баржа, це буде баржа, що толкається з поміжним буксиром. Таким чином працює по річці. Керівник «Океану» говорить, замовника шукали півроку. Генеральний директор судноплавної компанії «Туакс», що є кінцевим замовником, розповів, що працюватимуть ці судна на річках Франції, та сказав, чому судна будуватимуть саме на цьому миколаївському заводі. Завод «Океан» дуже цікавий для компанії «Туакс». Тут висококваліфіковані працівники та сучасне обладнання. Також дуже важливим є графік і термін будівництва самих барж. І я вірю, якщо баржі будуть побудовані вчасно, це буде лише початок співпраці між компаніями «Туакс» та «Євробалк» і заводом «Океан». Церемонія закладки суден полягає у символічній фіксації на секціях майбутніх барж дощечок з номером проєкту та зображенням судна. В цій церемонії взяли участь замовник Дідіє Бекон та акціонер заводу «Океан» Василь Капацина. Генеральний директор ТОВ «Суднобудівний завод «Океан» Віктор Трубач говорить, 7 років на підприємстві не будувалися судна. Востаннє на воду спустили судно, збудоване в 2012 році, після чого у 2013 році завод був визнаний банкрутом. В грудні 2018-го на аукціоні підприємство придбала миколаївська компанія. Федір Бондар, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному.